Повторюємо основні правила запису найпростішої фонетичної транскрипції. Із існуючих в українському алфавіті букв зовсім не вживаються. Ютовані букви «я», «є», «ю» на початку слова і складу після апострофа і м'якого знака означають сполучення голосних «а», «е», «у» з пригласним «йот». Всередині і в кінці складу після м'якого пригласного вони означають чисті голосні «а», «е», «у» – «юнак», «люба». Буква «ї» в усякій позиції означає сполучення пригласного «йот» з голосним «і» – «їжа», «роз'їзд». Буква «ща» завжди позначає сполучення пригласних звуків «ши-чи», «щока», «заздрощі». Не вживається м'який знак, велика буква та розділові знаки. Введені додатково звуки «е», «ю», «ю», «е» для позначення ненаголошених «е» та «и». Буква «о» для позначення звуків «о», «у», «у», «о» перед складом з наголошеним «у». Розумний, голубка. Буква «в» може позначати три звуки. «В» на початку слова перед пригласним «уперед», «у саду». Після голосного перед пригласним «в» – «шовк», «вовк», «знау» наприкінці слова. Буква «ї» знаком «йот» в позиціях перед голосним і між голосними – яма, баягуз. Знаки м'якість, довгота, пауза, більша пауза. Тому тестові завдання букв менше, ніж звуків в усіх словах рядка, правильним буде відповідь «щітка», «торф'яний», «черв'як», «баягуз». А четверте завдання букв більше, ніж звуків в усіх словах рядка – «леш», «колося», «навмання», «бджола». Можете порівняти, передивившись фонетичну транскрипцію.